Рездвом! С Рождеством! С Рездвом Христовым! С Рездвом вас! С Рездвом! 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 У всех с Рездвом! С Рездвом! С Рездвом! Всех с Рездвом! Велика подяка всім, хто підтримує українську армію, наших доблесних воїнів. Дуже дякуємо тим, хто допомагає нашому капеланському батальйону «Маріуполь» робити справу на фронті. Десятки різних проєктів на всій активній лінії фронту, в яких ми працюємо і служимо нашій армії. Велика-велика подяка, благословінь вам, вашим родинам, вашим рідним і, звісно ж, нашій дивної, чудної, благословенної країни. З Різдвом вас, благословінь, Христос народився.